Доброго мирного вечора всім. Всім привіт, миру, спокою, затишку. Так, маю ось таку чорну. Чорна зимова редьку. Це дуже добра редька. Її брати, як хтось кашляє, нею лікувати дуже. Береться тут зверху кришечку, тако зрізається, серединку вибирається і туди мед напихається. І там робиться тоді через хвостик, то юшка стікає в кружечку. І цю юшечку пити від кашлю дуже добре. О, це я купила. От я пару сямушків тих. Зараз ми сюди в пісок висипемо. І цю кольорепу висипемо сюди в пісок. І зараз підемо посіємо на город. Так, тримай. Тільки я не ставила паузи. Бо знову в кишеню телефон сховаєш. Не хитай телефоном. О, буде в нас чорна і червона. І біла разом. Чорна більше насіння має. А біла кольорепа дрібніше. Це точно кольорепа? Може це мак? Ні, кольорепа. Ну, треба, бо я вже нагадався за макової, а я вже все. Ти хочеш макової? Так, да, я вже дні рахую. Зря я нині нагадався. То наш ти нагадувався? Я хто знає. Ой, кишеньку. О, дивіться, бачите, з піском винісується. А, показую. Ось. Чого з піском? Через те, що якщо ви так будете сіяти, дуже густо посієте. А з піском він буде нормально, бо якщо загусто, вона буде дрібненька. Піде позбирайте вон полуниці червоні, які є. О, кольорепку будемо сіяти. О. Ну що вона вам? Будеш цілу зиму салату їсти. З чорної кольорепки. О! Так, тримай, Іван, тобі. А це віддай мені. Це в нас знарядя праці. Так, Наталю, ти вже все зробила? Ні, що він дає продаїти третій раз. Так, взяла тоді в нього, йдеш скородити граблями за ногу. Залізні мені дерев'яними. Так, Іван, дай сюди, біжи, веди. Дві що кузі. Це за чинок? Дві кузі. Дивіться, як наш каштан виріс. О, а це наша павлонія росте, красуня. Бачите, ту, що я з хати висадила. Дивіться, яка красота здорова. Так, чекай, то не в ту сторону. Не знаю, з якого. Ви так хочеш? А от тут, де все скопане. Ха? Типу вони це забили? Ні, вони, бачиш, листочки догори, вони серединки попускають. От, бачиш, зелені. Не ось. Знаю, вони мене напрягають. Нічого. А я не дуже страдаю, ти знаєш. Так більше не буде таких, щоб нас було. А вон диво, що є посаджені. Це тих сам? Так. Да. Там є. То я не дуже переживаю. Так, що це там? Так. Як? Що тут в нас? Воно ж було би зарості. Ну що за... Зарослі. На полі не було цих. Так, такого граблями залізніми радочки роби. Де? Тут? Хуш овід. Овід тут є, на полі не було. Чи як? А ну дерев'яними попробуй. Хуш. О, тут, чекай, я зараз перетру сію. Стій. Тримай. Тільки не вибіг. Ну дивися, собацюра з'їсть мене. Я тобі кажу, на полі комарів майже не було навіть. Боже, ти що, рано так багато хочеш кольорет? А на що тобі пісок до неї? Бо так дуже густо посію, доцю. А вона густа, не буде файна? Ну то так, щоб не проривати. О. О. Ось тут ріпачок. Так, тепер дай граблі. Покажи мені, як я сама зроблю. Якби я знала, як, то б я собі сказала. То дай я! Так, прискородим, на завтра в нас гроза, на післязавтра в нас гроза, на ще післязавтра злива. Коротше кажучи, редька сходь і рости. От там ще йде. Ось малина того року якась повільна. Хто? Малина. Вона вже, мені здається, давно мала вирости. Її вирощити. Треба... А чого на камері так світло? Молоду посадити. Так? Да.
може нам і не треба її перекопувати, знаєш, там росте і без перекопування. Де? От там. Ну то там та літня, там та не така. Маман. Вау. Привет. То її треба викопати і заново, так? Да? Угу. Перекопати, йо, мною прикопати і тоді посадити. Ой, що за картопля? Я не зрозумів. От. О, до повниці там. Вона. Ти ще тут хочеш? Ну то ще ж треба посіяти. Ого! Подивіться, ну. Мама хоче саму кальрепу їсти. Ну, зара. Кози хочуть їсти. О, дивіться, полуничко. Полуничко. Зараз замкнемо. Пахне полуницею. На смак. Полуниця, яка була, яка виросла і достигла під час дощів, кислувати, то є. Мама, будеш полуничку? Ні. Я мені з'їла щось 5 чи 6 штук. Ви ж не хочете, я вам принесу, ви не їсти, а то я собі на город. Та я тобі лишала? Поїла. Опа, яка красоточка. Тільки акуратно, щоб з корінцем не вирвала. Добре, що ти сказала. Бо вони тримаються крепко, то можуть вирватися з корінця. Бачите, що м'яу-м'яу росте. Якесь воно трохи таке собі. На вигляд прикольне, на смак теж якесь таке собі. Не знаю, може в нього треба щось готувати, щоб воно було класне. Опа! Яка красотулька. Іван буде хавати, як думаєш? Що? Іван буде їсти, як думаєш? Не знаю. Прийде поїсть, коротше. Тут ще є. О, воно ще цвіте. Це якесь пізнє створіння. Воно ж довго сині має цвісти і рости. Але колюче, боже, я ж так налякалася, господи. Ой, страшно. Опа, мама сіє, мама сіє. Я йду покажу квітки. Ой, блін, зачепилася за іриску. Ще як їх звати? Як це звати? Вони в мене іриски, не знаю чого. Опа, який огірок. Опа. Це майори, мам? Мама сама все зробила. Помідорка. Вони мають бути... Ой, господи, через кусного. Вони мають бути жовті чи червоні? Їх треба. Їх треба вирвати. Дивіться, який салат великий. Йдемо порівняно, поміряємо порівняно до мене. Опа. Мені по плечу майже. Ва! Це конопля, нікому не розказується. Не що тої квітки, вона не попуща. Малини будуть багато. Багато. Просто вона якась маленька. Опа, дивіться, два яблука. Уф, краса. Блін, така якість класна на телефоні. Вау! Кажу, якість класна. Вау. Кольори класні, правда гарні? Ву, це оце просто шик. Дивіться, яка файна. Дивіться на мій огірок, я уїм. Гарно тут сидіти і не допомагати. Мама, може, давай я зроблю? А? Може, давай я? Я вже все. Прекрасно, так? Да? Ходжу тут, чуєш, мама, тепер я твій прораб, ходжу, наблюдаю. Я забула. І ще їм огірок і чавкаю. Ой, боже, я вже чую ці коментарі. Маленько. Мене вчися, так як я, так? Да? Так, да, чавкаю, ходжу на відео.
Ці хейтери просто не розуміють, що їх всієї ситуації. Фу, я роблю їм безплатний СМР. Дивіться. Соляретка посіяна. Якоїха. На гарний урожай. Угу. Мама звердиться. За буквально 5 хвилин все сама зробила. Молодець. Скільки у юрків, а чого ж я їх нині не вибрала? Ще літра у юрків було. Я такий здоровий їм. Капець. Там не на літру хватить, мам, там найбільше. Я не пам'ятаю, як вони звучать. На мене вони іриски. Я не знаю, чому. Дивіться, яка гарна. Ну-ка, понюхаємо. Хто-то питав, чи я маю? Ні, не пахне. Дивіться, які гарні жовті. Жовтінькі. Красавчики. Да, я ще цей. Такий вкрай, ніби сидиться. Тримай. Ще їх вийшло. Що треба вибрати? Угу. Тут же старі. Оба, дивіться, які файні. Багато файні. Це хризантема така гарна? А? Це хризантема така гарна? Такий гарний корч. Мені подобається хризантема. Лохина моя, дивіться, дивіться. Треба її знову підділяти, піти взяти. Чим? Відро води. Може її сосни принести? З води, відро і оцету. То підділяла, дивіться, в моменті. Да. Може її сосни треба? Два тих стаканчики. Два стаканчики оцету на відро води. Дощова вода є. Угу. Біжи, візьми перед два стаканчики оцету і набереш води, принесеш, я зараз її піділю. Угу. А помідори на... Дивіться, який гарний виноград. Ось. Це я не знаю, як він зветься. А оце Юпітер мій. Знаєш, такий гарний. Це самі морозостійкі. А це якийсь другий. Це... Ні, це Юпітер теж. Це Юпітер сюди поліз. А там он десь ще є на землі. Ось там он довгий. Такий довгенький. І от там он є довгенький. Оце він бідненький змерз мені. Ну нічого, я на нього обіди не маю, він гарненький. О, так, щось таке то. Моє яблучка. Яблучка, красунчики, ще не впали. Спасівочки мої, чи білий налив. Ні, ті ще тримаються. Дивіться, які вони здоровені. О, це вже, о, це відлетіло вже. Жовтеньке. І це воно, напевно, вже. Так, да, це треба теж забрати. Бачите, коло хвостика починає чорніти. Ну, ті ще тримаються. О. Та я тут таке ладненько. Зараз я піділю ще лохину. Ось. І будемо йти до хати. Вам всім на добраніч, мирної тихої ночі і солодких снів. Я посіяла свою кольорепку. Завтра на дощ. Щоб гарно мені сходило. Всім па-па, миру, спокою і затишку.